З Новим роком і Різдвом Христовим вітає своїх глядачів програма Костянтина Матвієнка на апострофі ТВІ таким чином. І сьогодні говоримо з Олегом Саакяном, політичним експертом. Пане Олеже, дякую, що в ці святкові дні знайшли час для нашого ефіру. Отже, одразу почнемо, мабуть, з святкового приводу, але водночас і приводу е, політичного. Відсвяткували різдво за юліанським календарем 7 січня. Більшість українців відзначає різдво Христове, включно з нашими братами греко-католиками. Але ж більшість і православних країн світу, і протестанський світ, і світ католицький святкує різдво з 24 на 25 грудня. Ваше ставлення до ідеї перенесення цього святу, так би мовити, синхронізації різдва. Який святкує традиційно західний світ з Різдвом, яке традиційно святкується в Україні, ну перш за все я вітаю всіх з Різдвом Христовим і з Новим Роком. І сподіваюся, що 2022 рік буде набагато кращим і обнадійливішим ніж 2021, який видався доволі насичений політичними, соціальними і економічними подіями. 2022, принаймні вже показує, що він буде доволі строкатим і доволі непростим роком. Поруч з тим, якщо говорити про святкування різдва, мені здається, що е, тут є один потенціал і цікавинка України особисто для себе. Я виокремив наступну формулу: що я різдвую з 24 на 7. в ніч з 24 на 7. А тому, що в нас в Україні оці от два тижні, вони фактично є одним великим різдвом і весь час. Плюс ми починаємо святкувати різдвяні свята з усією Європою, але закінчимо на два-три тижні пізніше. Це зі світської і... точки зору, але з, з точки Я... зору релігійної, все таки різдво, як за західною традицією, припадає на піст, на різдвяний піст. Я якраз як як зазначити, що з точки зору світської логіки mm. і з точки зору політики культурної, в тому числі, важливо використовувати цей потенціал. І не розгубити можливість того, що це певна, як би зараз сказали, фішка або певна родзинка України, яку можна використовувати і туристично, і символічно, як капітал, зокрема інформаційний. Але з точки ви зору не працювати з 24 по 7 і далі? Ні, чому не працювати? Навпаки, я думаю, що а, сфера гостинності в Україні залюбки буде працювати, якщо сюди будуть їхати туристи, подивитися, а як же воно так відбувається: що є два різдва, а між ними ще й новий рік. Ну а виробнича а, сфера. Ну, у нас на сьогоднішній день 24 число є вихідним днем, А канікули, наприклад, шкільні або відпустки традиційно в нас беруть відпустки тоді, коли хочуть. В хтось раніше трішки, хтось пізніше, в залежності від того, як на підприємствах це влаштовано. А канікули у нас починаються з нового року класично, Я Думаю, що тут змінювати особливо немає сенсу. Релігійна логіка мені імпонує те, як висловлюється пан Піфаній. А всі ці роки стосовно того, що питання визначення різдва це еволюційне питання, коли його різдвувати. І відповідно тут в церкві самі прихожани, самі церковні люди, вони мають сам приход церковний вирішувати потихеньку еволюційно, який для них яка для них дата є ближчою. І якщо еволюційно дійсно процес буде рухатись до того, що 24 число вже. Є більш притаманним для української пастви для святкування різдва. То церква тут має перейти. В цьому відмінність української церкви, наприклад, від російського православ'я, тому що в Росії православ'я централізоване, і відповідно визначаються всі ці речі зверху. Зібрався патріарх або сінот, і визначили, і всі просто мають під козирьок взяти це і виконувати. А в українській церкві всі процеси вони відбуваються знизу, навіть об'єднання церков. Навіть отримання томосу – це був процес, який розпочався з самого низу, і потім вже і політики не мали що робити взяли собі на пропори це. І керівництво церкви було вимушено домовлятися, і відповідно здомінували ті сили, які проштовхували цей процес. Тому в Україні я думаю, що цей процес інакше як знизу він просто не має можливості відбутися. В Україні взагалі соціально-політичні процеси дуже часто відбувалися знизу. Коли згори, то воно якось не дуже і проходило. Ви згадали російське православ'я? От напередодні нового року інформаційні стрічки принесли таку новину: московський патріархат утворює свій власний екзархат. На кононічній території Патріархату Олександрійського. Нагадаю глядачам, що Олександрійський патріарх Феодор є папою всієї Африки, тобто це весь, весь африканський континент, є його територією. Тим не менше, Московський патріархат утворив там свою адміністративну одиницю екзархат у складі двох єпархій Каїрської і Північноафриканської, та Йоханаксбурзької і Південноафриканської. От що відбувається? Чому ви просто людина, яка трохи знається на оцих церковних взаєминах, чому Раптом Москва пішла на таке грубе канонічне порушення. Ну, перше, потрібно просто дивитися, які процеси відбуваються між різними патріархатами і а, незалежними церквами. І зрозуміло, що Росія зараз, ну якщо так сказати, простою мовою мститься трішки за ті позиції, які висловлюються церква настосовно Росії. Очевидно, що і останній Вселенський собор пройшов далеко не по сценарію для Росії, який би вони хотіли. Вони намагалися його зірвати, потім намагалися будувати вже ну, середину. Точно це не був Вселенський собор, це було все православне, це все православне зібрання так. Да, так. накриття. І безумовно, для Російської Федерації це був болючий удар. І для російської церкви, яка є навід'ємною частиною, дуже точно виміра. зазначили. І для Федерації для Держави і для церкви, так тому що у Російської Федерації було дві е зброї е масового, скажімо, е ураження. Це ядерна зброя, це її армія, і це їх аргумент геополітичний. А друга це була церква. Це також для них геополітичний аргумент. Був на сьогоднішній день. Росія була позбавленою. Причому іронія в тому, що. Росія заграє в політиці і геополітиці з тезу історичного права те, що їх історичне, ніби по праву, трактуючи історію, як їм це вигідно і задовільно. І жодна з світських країн, жодна з країн західних, звісно, тут взагалі в цю гру не готова була грати, тому що історичне право було розвінчено і відкинуто ще в минулому столітті на початку його. А на правду в багатьох країнах ще одне сторіччя до того. А єдина інституція в західному світі, яка могла протиставити Росії саме аргументи історичного права, це вилазь церква, яка сказала: а де там Томос? А ну-ка, полистаємо. Капнулі на 300 років тому подивилися а тут. У вас в документах не все добре, і виставили юридично обґрунтоване з точки зору церковного права з історичним підґрунтям. Аргумент Росії таким чином відібрали в Росії цю е, другу дубінку. Залишилась ядерна дубінка, а от релігійна дубінка в них була вони забрана. вони пошти по безпреділу, просто порушуючи спочатку. Вони порушили міжнародне право, а тепер і церковне канонічне право безумовно. І їм про це нагадали і змогли нагадати і в юрисдикції. Е, Церкви православної були інструменти змоги Російську Федерацію притягнути до відповідальності, і це фактично зробили. Просто зробили в красивий спосіб, не акцентуючи уваги саме на відповідальності, але позбавили її можливості до цього полювати. Повертаючись до африканського континенту, і Росія зараз одним з інструментів такого гібридного свого впливу в православному світі вона розглядає якраз створення екзархатів. Нещодавно це було у Вірменії, коли зайшла РПЦ, так само а зараз це відбувається на африканському континенті, причому до одного з найдавніших патріархатів. А таким чином Росія намагається створювати дуже грубо прозвучить, тому що це і не зовсім коректно з мого боку. Але тим не менш, це певні прообрази таких собі ДНРів просто в церковному світі, оскільки екзархат... А в цьому випадку не є нічим скажімо, поганим, але при цьому це має узгоджуватися з церквою на території, яку відкривається. Більш того, це може розглядатися як недружній крок в цьому випадку. Російська федерація просто демонструє, що вони роблять рівно те, що хочуть і що можуть. Ну ви знаєте, цікавий момент. Ви згадали Вірменію. От російський ієрарх, якому було доручено Вірменію, тепер переведений уже на Африку. Це одна і та сама особа з титулом єпископ Клінський чи митрополит. Клінклінський, тобто Клін. Клін. тут я таки зауважу, що це не може розглядатися, а достоменно розглядається як недружній крок, тому що знов таки є питання канонічної території, на якому Москва весь час наполягала, і от раптом вона сама ж порушує ці свої слова. Це класіка жанра. Давайте подивимося зараз по Білорусі ситуацію по тому, як Російська Федерація апелює до України, що в нас має бути позаблоковий статус нейтральної держави, але при цьому в Білорусі з конституції ця норма прибирається на догоду... Саме... без'ядерний статус і без'ядерний статус на догоду російським інтересам. Тому подвійна лицемірна гра для Росії, коли декларується одне, робиться абсолютно протилежне. Вона не просто притаманна, вона є основою російської політики, тому що Росія вважає, що є країни, яким дозволено все. І це їх називають навіть зараз в Публічному дискурсі і в порядку денному російському є тепер таке слово як держава. А, правда, ну покрить з українською мовою, але Бог з ним державами. Росії називають ті країни, яким дозволено більше, ніж іншим, а інші це просто держави і поруські государства. І от Росія вважає, що як держава вона може собі дозволяти отакі такі от кроки, коли декларується одне, а робиться абсолютно інше. Це країна зворотнього каргокульту, де вони вважають, що це не вони погані, а це весь світ поганий, просто світ маскується, а от Росія, ніби не маскуючись, демонстрює. Артивно робить так само, як всі проблема в тому, що це абсолютно покручене і абсолютно спотворене сприйняття реальності в світі, яке Росія намагається зараз нав'язати іншим суб'єктам. Ну Бог їм суддя. Повертаючись до наших актуальних українських тем, ви народилися і виросли в Донецьку. Як відсвяткували Різдво ваші земляки от під окупацією? Що там зараз? Ну, на народився в Горлівці Донецької області, а жив і навчався останні роки перед війною. зміло, що на два міста навчався в Донецькому національному університеті, і е, маю досить ір багато контактів. Зрозуміло, що і на окупованих територіях е, святкували всі по-різному, е, тому що є, звісно, люди, які живуть під впливом російських медіа і російських наративів. Е, на відміну від розхожого стереотипу, таких людей не більшість. Це частина лише, і вона не особливо змінилася за часи війни, навіть не дивлячись на те, що спочатку було витіснено проукраїнське населення. Тих територій залишилась частина проукраїнського там, яка просто не змогла фізично виїжджати. У когось літні, у когось хворі батьки, діти То, що у когось тримають інші моменти, які неможливо здолати. Хтось виїхав, не укорінився на підконтрольних територіях і був вимушений повертатися, тому що там принаймні свої багато. Тобто багато людей виїхали на підконтрольну територію, і потім були змушені повернутися. Ну коли були відкриті ще контрольно-пропускні пункти, повернутися декілька сот тисяч. тисяч Повернулися на окуповану територію. Наповнення території, і це чітко можна побачити по декільком хвилях, хвилях міграції. Uh -huh. І на самому початку, яка статистика була по переміщених особах, uh -huh. потім вона впустилася, потім вона трішки зросла, і ми можемо от побачити. Де ці цифри, звісно, до десятків тисяч точності не можна сказати, але можна сказати, що це більше декількохсот тисяч людей. Тобто йдеться про те, що держава на підконтрольній території не, не змогла забезпечити їм нормальне життя, і вони були змушені повернутися в умови комендантської години пограбування такого жорсткого Риз... пресінгу ризику для життя Ризику для життя Направду, і ситуація залишається такою, що людина може звинуватити в будь-чому її можуть просто кинути на підвал для того, щоб залутіти її майном комусь Добилась квартира, чиясь, і багато інших елементів. Тобто потрібно розуміти, що життя в окупації це далеко не цукор, і значна частина людей там знаходиться під дуже серйозним пресингом. Більшість людей лише мала частина є тих, хто конвертують або свої знання, професійні навички, або свої колаборацію, тобто лояльність окупаційній адміністрації, в можливість жити на цих територіях, але в цілому. Режим соціальний і економічний, який на цих територіях існує, це режим виживання. І в комусь просто вдається краще виживати, комусь гірше виживати. Але це не точно не про життя. І різдво відбувається саме в таких аспектах, які би там думки в кого не були, і скажімо, вподобання, але тим не менш, це сірість. Причому, якщо в Донецьку, принаймні, є якісь елементи святкового настрою у вигляді інсталяції якихось принаймні розважальних елементів, то якщо ми від'їдемо від Донецька, а навіть в Макіївку, а вже я вже не кажу про Харциск, я вже не кажу Горлівка, Єнаків тощо, тобто ті міста, які раніше були районними центрами, великими індустріальними містами, де можна було побачити і концерти загальноукраїнських і пострадянських в цілому, і навіть міжнародних сірок, куди приїздили, так. де можна було побачити хороші ялинки, можна було побачити цілу низку. Розважальних заходів, прикрашення. Театри, міста, філармонії. Музеї, театри театри майже в кожному з цих міст були, а філармонії в частині цих міст. І, відповідно, було певне культурне життя. На сьогоднішній день його нема. Там, де були дороги, сьогодні доріг нема. Мені нещодавно показували, присилали відео з Горлівки доріг. Ну, Я не знаю, де в Україні можна зараз знайти такі дороги. Я думаю, що їх не можна знайти, навіть якщо шукати днем з вогнем. Дорога, де. Проходять трамвай на колі, і водії їдуть по рельсах по трамвайній колі через те, що асфальту немає, як явища, не те, що воно полатане, не полатане дереве, просто немає дорожнього полотна, і це один з центральних проспектів міста Горлівки, який завжди був навіть в найгірші часи, як мінімум, був полатаний навіть в скрутні економічні часи. Ми нагадаємо, що горлівка за чисельністю населення в довоєнні часи була більшою ніж більшість українських обласних центрів. По території вона більша ніж і за населення значно, і за населенням ніж число абсолютно праві в десятку найбільших міст України замикали чи дев'яте, чи десяте місто було? Скажіть, а самі трамваї, як явище збереглися, чесно вам скажу, навіть не запитав, але по-моєму нема. Ризикую зараз помилитися, але немає трамваїв як транспорту. Якщо говорити про в цілому ситуацію, то зрозуміло, що вибір. Товарів, то що обмеженість вона присутня комендантська година. Вона впливає і свята стають лише тим моментом, коли її частково відміняють і це знаєте за старим принципом з прислів'я купі казу, продай казу діють і таким чином для людей, ніби з'являється певна святковість, того, що ніч починає належати їм, а не вони до 10-ї години мають вже сидіти вдома, інакше ризикують потрапити до дільниці. З якої або відкупитися в будь-якому разі зранку тільки відпустять, відпустять, або ще запишуть і потім наступного разу вже посадять на довше. І багато інших елементів, які на сьогоднішній день ну, звісно, не дають змоги казати, що там є людське ставлення і людське святкування. Це, це не про святкування. А як бути молоді в цих умовах? А молодь тікає з цих територій. За тікає, куди вони і... тікають. Зараз дука КПВВ закри... закриті з України ну, закриті окупанта. Вона, на, на жаль тікає до Російської Федерації через те, що питання дипломів, питання навчання багато цих питань набагато легше для вирішуються на російській території і не через недопрацювання української влади. У тут можу сказати те чесно, що в Україні за останні декілька років. За останній рік навіть було зроблено більше ніж за всі роки до того, для того, щоб студенти з окупованих територій дійсно могли переїхати, дійсно могли поступити в вузи, дійсно могли отримати підтримку. Звісно, ще залишається частково питання по житлу, але навіть з гуртожитками вже набагато краще стало. А зараз і з фінансовою підтримкою для того, щоб такі діти могли виїхати. Звісно, є складності з тим, що вони не можуть писати роботи в малу академію наук, наприклад, і набрати таким чином бали для того, щоб додати їх до ЗНО. Вони не можуть приймати участь в загальноукраїнських олімпіадах, наприклад або міжнародних олімпіадах. Тобто вони в а, нерівному становищі до інших студентів, абітурієнтів з точки зору вступу вище. Mm -hmm. Не вже не кажучи про те, що там не вивчається українська мова, і поголовно просто прибирають. Вона факультативна, на який мають написати батьки згоду на те, щоб діти йшли, набирати кількість діт... таких заяв для того, щоб відкрили факультатив української мови. То що зуміло, що цього ніхто не робить, заміло, що ті, хто напише такі заяви, вони одразу беруться на олівець. І зрозуміло, що вони одразу потраплять в списки МГБ, це беремо в лапки Міністерства на правду філіал просто російського ФСБ на окупованих територіях з репресивною машиною. Відповідно, українською мовою стає на окупованих територіях все менше і менше. Вже, на жаль, є ціле покоління. Хто не розуміє українською мови або дуже слабо розуміє з дітей, писати не можуть українською. І тому зараз були створені курси додаткові за рік до того, як поступити на перший курс, угу. і можливість Безкоштовно. тошетка абсолютно вірно, і підтримка у вигляді стипендій. Зараз, можливо, це буде підвищена стипендія на цей час. Тобто є інструменти, але виїхати через закритість ПВВ неможливо. Плюс не до кінця вирішено питання документів. На жаль, у цей виїзд з точки зору документів, діти, які досягли 14 років, мають отримувати паспорт український. Вони обмежені в цьому через якраз окупаційні адміністрації, через закриті КПВВ, і це створює на сьогодні майже нездоланні обставини для тих, хто хоче понти виїхати. Але є навіть випадки нещодавно декілька місяців тому, пам'ятаємо дівчину, яка перейшла фактично по мінних так. полях. І вийшла на українських військових з документами рівно через те, що вона хотіла жити і навчатися в Україні. Оце, отже, випадки, коли неповнолітні через мінні поля тікають з окупованої території, і їх цих випадків направду не один. Це просто той, який був розпіарений. Олеже, от ви згадали про проблеми, з якими зустрічаються переселенці в підконтрольних територіях з Ордлом. А як з Кримом? Тобто на ну, я знаю, ви цим питанням теж цікавилися. З Криму... Так. Здебільшого, ну по перше, з Кримом є комунікація. Мається на увазі, можна переїхати заїхати в цьому, скажімо, ситуація краще. Ситуація гірша з точки зору контрзвітного режиму і репресивного режиму на території Криму в Криму. Росія займається неприхованим усвоєнням цієї території, демографічним заміщенням і звідтиля просто витіснили всіх, хто. Мав нелояльну позицію, нелояльну думку тих, хто залишився там, їх репресують репресують по жорсткому, не гнушаючись репресіями щодо родичів, звільненнями створенням фейкових кримінальних справ стосовно цих людей для того, щоб зломити тих, кого наприклад вже кинули за стінки російських буцегарень і багато інших інструментів. Діють в найгірших методах 30-х років і абсолютно антилюдяно і аморально взагалі слів підібрати дуже складно до того, як діє російська репресивна машина. І тому будь-які, взагалі, коли в Україні, зокрема, і політики дозволяють собі порівняння України з Росією, їм просто потрібно поспілкуватися з кимось з людей, хто виїхав з Криму, чиї родичі, або ті самі ці люди потрапляли в застінки, і зрозуміти, яка цивілізаційна прірва взагалі між російською державою і Україною. Уставленні до гідності людини до людини і взагалі до багатьох основоположних і базових речей, ціннісних речей, які лежать в основі будь-якого суспільства будь-якої держави, і тут порівняння будь-які взагалі неможливі. А і по Криму ситуація в цьому плані гірша. Економічно вона краще ніж на повній території. Зуміло, що територія на сьогоднішній день в два-три рази в гіршому економічному стані ніж підконтрольні території Донеччини та Луганщини. Але на окупованих територіях бодай, молодих людей не мобілізують до на російської армії, а в Криму фактично ми маємо ситуацію примусової мобілізації до армії окупанта. Чим порушується Женевська конвенція? Більш того, мобілізації відправлені їх в різні куточки Росії. Їх спеціально розпорушують в Росії є принцип, щоб не служити за місцем проживання, і навіть близько додому не служили. А це один з основоположних принципів роботи їх армії. В цілому він чітко записаний в їх документах. Формально більш того, тих, хто колаборував в Криму з силових відомств, з військових відомств їх вже за ці роки повністю розпорушили по Сі частину з найбільш буйних і найбільш навчених їх ліквідували, і причому когось кинули, наприклад, в контртерористичну операцію на північному Кавказі, і mm -hmm. там при героїчних обставинах вони були пристрелені. Правда, чомусь в затилок, але героїчно. Mm -hmm. А інші позникали просто на теренах Росії в бандитських різних наскі масове явище? Достатньо масове для того, щоб його почали помічати. Якби це були поодинокі випадки, то зрозуміло, що це б не потрапляло б під сафіти і про це б не судачили на кухнях. А як розмови, кухонні розмови і кухонні теми, в Криму це явище вже відновилося. Те, що давно забуто в Україні, тобто є теми, про які можна говорити тільки на кухні і тільки зі своїми. Це в сьогодні і в Донецьку, і в Луганську, і в Севастополі, в Санферополі. однаково. не дивлячись на те, що Крим є окупованим з намаганням анексувати його спроби анексії. А по сходу України Росія робить невизнану ну, анексію при невизнаній самої собою окупації території, на вашу думку, от процес реінтеграції окупованих районів Донецької та Луганської областей. І Кримського півострову і Севастополя це буде десь більш-менш паралельний процес. Там буде багато спільних елементів чи це принципово різні процеси? Спільний фундамент саме тому я вважаю, що політика по цьому напрямку і зараз це було закладено. Зокрема, і а, докладався я зі своїми колегами до mm. того, щоб питання Криму і Сходу України були нерозривними з точки зору підходу до них в своєму фундаменті. Ці дві політики, які Мають бути спільними, але вони будуть розходити дуже серйозними інструментами. Ви згадали про те, що ви до цього докладалися. Це було якось офіційно оформлено, тобто ви якось офіційно співпрацювали з українською владою на предмет реінтеграції? Чи це неформальна співпраця? Ну, дивіться, я є співзасновником на платформи платформі діалог про мир та безпечну реінтеграцію разом з колегами, в якій ми працюємо на тематику реінтеграції, деокупації і національної єдності. В випадку міжнародної мови це врегулювання конфлікту, це політика реінтеграції і це політика національної єдності та соціальної згуртованості. І по всіх цих напрямках ми маємо звісно співпрацю з органами влади, консультативну співпрацю. Ми намагаємося докладатися до того, щоб політики українські були по цих напрямках відповідні до принципів безпечної реінтеграції. Під безпечною реінтеграцією ми розуміємо ту інтеграцію, яка не створює нездоланих ризиків для української державності, для національної єдності, не створює розламів всередині суспільства, яка є проактивною, виходячи з власного бачення стратегії, а не реактивною, себто, щоб ми не гасили пожежі там, де ми могли підстелити солому ще до того і запобігти тому, що взагалі ці пожежі з'явилися. І в цьому випадку єдність політики стосовно Криму і Сходу, це на мою персональну думку, є одним з елементів, який дозволяє державній машині адекватно сприймати весь кантініум цього конфлікту. Тому що направду ми говоримо не тільки про дві території. Просто це, якщо ми беремо про суходіл, то в нас дві території. Якщо адміністративно, то це три одиниці: окупована Луганщина, окупована Донеччина і окупований Крим. А якщо ширше брати, то в нас ще є окуповане Азовське море, фактично, і в нас є частина окупованого Чорного моря, причому територіальних вод України і виключно економічної зони України. Тому це взагалі в нас тоді 5 одиниць виникає. І це все, якщо ми беремо тоді мапу, ми бачимо, що у нас як починається з півночі Луганської області, а з північнішої точки окупованих територій Луганщини. І доходить аж до акваторії близько Одеси в Одеську затоку. Так Одеську єдиним затоку. єдиним контініум, єдиний простір. Ну тут це таки зауважимо, що акваторія не населена, на відміну від суходолу, який населений, де все таки проблем набагато більше. Але Я з вам скажу, в центральному Криму так само є ненаселені частини території, як і на сході України степу, але в Чорному морі видобуток відбувається газу на незаконно Російську Федерацію. На, на захоплених вишках, українських платформах, тобто які... це наше майно, наше обладнання більш того, які відносились до. Mm -hmm. Mm -hmm. А, і проводяться навчання військові, військові mm -hmm. відбувається таким чином, до речі, порушення екобалансу, так само, як побудову Кримського мосту, дуже серйозно порушили баланс в Азовському морі. Ми бачимо декілька років вже нашестя, медуз, яке просто зриває туристичний сезон в Азовській акваторії. Я вже не кажу про тобто меду Медузи, це наслідок окупації? Багато в чому так, тому дуже що дуже цікава думка. Можна тут детальніше? Тому що ну, принаймні, я не є ані іхтіологом, ані біологом, ані океанологом, але на думку ряду експертів, які чітко і на мапах показують, яким чином а порушуються токи води, і течія в Азовському морі перетоки з Чорним морем. Відповідно, це створює застойність води, плюс до того ж, розчищення, поглиблення то, що в Частині, де на насього ж знаходиться uh -huh. цей міст, присловути російський, uh -huh. те, що проводилось українськими силами, зазвичай на сьогодні не відбувається. Відповідно, Азовське море перегрівається в Азовському морі залишається багато застійної води, і таким чином, звісно, що розмножуються плантони, розмножуються мідузи. На сьогоднішній день Азовське море все більше перетвориться, просто в кисіль, якраз в найбільш туристичні сезони. А тут ще згадаємо таку обставину, що на території Ордлу досить таки багато хімічно небезпечних об'єктів і ядерно-небезпечних об'єктів. Навіть окупаційна влада допустила експертів магате для того, щоб рятувати цю ситуацію. Ми пам'ятаємо просто ландшафтну географію, пам'ятаємо, що це все зливається і в підземними водами, і притоками в Сєвєрський Донець. це в Дон, а Дон в Азовське море. І от вам, тобто, злочини. Проти природи вони мають такий комплексний характер з боку Російської Федерації, з боку окупантів. Я дуже сподіваюся, що а, зараз вже створене державне підприємство центр документування а, і а, про збудову миру при міністерстві тимчасово територій. Це на восьмому році чи на 7-му році окупації створена таке Державне знаєте, підприємство? Про нього говорили всі роки, але на жаль руки не доходили у української влади впродовж їх цих років. Це зробити в силу різних причин, яким я не хочу давати публічну оцінку, але думаю, кожен може зрозуміти, що якщо вісім років цим питанням не займалися. То означає, що вона не знаходилась в пріоритеті uh -huh. у влади, що безумовно є абсолютно неадекватним до реалії, до того що це потрібно робити. Ну, моя Але програма зараз... авторська, то я собі дозволю невеличку ремарку. Ми говоримо, тобто е е е мається на увазі та влада, яку очолював Петро Олексійович Порошенко. Це і за часів Петра Олексійовича Порошенка відбувалося, і на стартах президентства пана Зеленського. Ну, принаймні у пана Зеленського про це починало говорити з самого старту, і ми бачимо до екватору його президентського його терміну. Це зрушилося з місця і робилося командою пана Резнікова. Зокрема, і зараз пані Вірічук підхопила цю естафету. Сподіваюся, що робота цього центру по документуванню, він, вона буде налагоджена. І сподіваюся, що тут трішки зміниться ситуація. Давайте про це детальніше. Отже, цей центр буде документувати злочини проти прав людини, проти майна, проти природи, проти культури, проти історичного надбання. Я правильно розумію? Ви абсолютно правильно розумієте з точки зору, як він має працювати. Як він буде працювати, ми зможемо побачити. Я думаю, вже за півроку за рік принаймні побачимо, яка інституційна база закладена буде, і які. Будуть можливості і завдання поставлені політично перед ним цей центр укомплектований фахівцями. Він отримав бюджетне фінансування сьогоднішні день. Бюджетне фінансування закладено але на сьогоднішній день він ще не укомплектований фахівцями. І немає учинок, немає керівника двадцять рік. Буде якраз іспитом того наскільки вдасться запустити а цей процес. Більш того, там має він має в собі вже цей центр певні інституційні. Розбіжності з точки зору, ну, наприклад, процесу діалогів, яким він має займатися паралельно, там три напрямки є, і документування злочинів. Будь-який спеціаліст міжнародний, який працює в цих сферах, він вам скаже, що це дві взаємовиключні речі, і зазвичай одна інституція ними займатися не може, тому що одна передбачає конфіденційність і передбачає якраз нефіксування. Певну оперативну роботу. А друга частина вона передбачає збір даних і якраз оперативну роботу, фіксування і відповідно потім направлення цього досудових інституцій. Mm -hmm. Відповідно, тут є певний конфлікт, який закладений. Я сподіваюся, що його виправлять. І принаймні ми побачимо в напрямку документування, яке, очевидно, є пріоритетним на сьогоднішній день для запуску цієї. інституції, Ми побачимо певні результати. Але ж документування Але... неможливо без розвідки, без встановлення фактів. Безумовно, і на сьогоднішній день є дані у українських розвідувальних співториствах, принаймні частково ці дані є. Є дані по різних відомствах, які вони збирають неохочі інколи охоче. Хтось збирає, а хтось ні. І вони розрізнені. Але загальної картини, на жаль, немає. Несистемність і нецілісність політики в Україні це системне явище, яке ми можемо побачити в різних царинах, більш того. В нас весь час ми можемо бачити конфлікт між двома взаємовиключними логіками. Одна це галузевий підхід до політики, коли в нас за галузевим принципом приймаються політики, і створені інституції за галузевим принципом. Наприклад, міністерство фінансів, міністерство промисловості, інфраструктури, тощо а узагальнюючи, а інша логіка це функціональний підхід, наприклад, креативна економіка, it індустрія, цифровізація тощо. І ми можемо побачити, як в нас паралельно існують, наприклад, міністерство цифрової політики, цифровізації, і паралельно міністерство тимчасово окупованих територій. Одне означення є галузевим, інше означення є функціональним, наприклад. І політики так само різні. І відповідно, коли намагаються синхронізувати між ними просто передачу даних, між ними взаємодію, дуже часто це все стикається з тим, що якщо є міжособистісний контакт і якщо є політична воля з довгоків, то тільки тоді воно працює. Тому що в автоматичному режимі це, це коліщата з різних систем. А от у питання реінтеграції, що все таки переважає функціональний чи галузевий підхід, і чи знаходять мову між собою в питанні реінтеграції представники функціональної галузевого підходів? Тут я можу поставити і нам, як національної платформі діалогу з мир безпечну галочку а в то, що нам вдалося, разом з цілою низкою партнерів і інших організацій, які займалися лобізмом цієї ініціативи, а саме створення офісу віце прем'єра і, прем і об'єднання в одній постаті. По віце-прем'єр-міністра з питань тимчасово окупованих територій і міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій, тому що саме через створення віце-прем'єра і офісу mm -hmm. була змога фактично створити цей синхронізатор між mm -hmm. цими двома логіками, коли а, політика а, реінтеграції mm -hmm. перестає бути суто галузевою, а вона має свій функціональний розріз і відповідно надбудовиться над іншими галузевими політиками. Ну, цим віцепрем'єром і міністром інтеграції є пана, пані Ірина Верещук. Вона ще зовсім досить, досить недавно обійняла цю посаду, тому не будемо поспішати давати її оцінку. Але я сподіваюся, що офіс віцепрем'єра премєра відслідковуватиме настрої в засобах масової інформації, зокрема на телеканалі, а пострів щодо їхньої діяльності. Ми сподіваємося на вашу допомогу щодо об'єктивної оцінки якості цієї роботи, пані Верещук. І її Як міністерства, так і офісу віцепрем'єра. Особисто для себе я поки відслідковую і заяви, і діяльність mm. офісу віцепрем'єра і міністра пані Віріщук, але поки утримуюсь від оцінки, тому дуже що потрібно дати час. Дуже хочеться запитати вас про оцінку, але справді ну все таки зараз ми щойно завершується різдво. Буде час, коли ми про це поговоримо дуже і дуже детально. Я uh, думаю, що десь 90-180 uh. днів у пані Верещук є для того, щоб проявити і задекларувати і почати реалізовувати ті ініціативи. Вже які менше вона, влає, вона вже певна на, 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 ну, на, я, на, я на маю увазі в цілому. Ну, десь до весни. Ну, я думаю, що в березні місяці вже цей мораторій на відсутність оцінки він буде зняти і у багатьох експертів. чудово. Це дуже це дуже важливо. Дивіться, минулий рік позначився тим, що Україна двічі опинилася під реальною загрозою вторгнення Російської Федерації. Двічі концентрувалися війська. Пам'ятаємо, що пройшла ціла серія переговорів Байдена з Путіним. Пам'ятаємо той ультиматум, який Росія викотила Сполученим Штатам, передусім, як на сьогодні. Не ви оцінюєте ситуацію з цією загрозою? Загроза дуже серйозна, направду. І... Вона зберігається. Вона зберігається вона і вона зберіжеться. І потрібно розуміти, що вона не є якимось виключенням і не системним явищем. А Росія готувалася до цього. А, до чого? Росії... До імітації загрози, чи до реального вторгнення? Росія готується і готувалася до реальної війни. І війни повномасштабної. Чи Російська Федерація зараз вирішиться на неї, велике велике питання, і це залежить від того, наскільки ми є сильними, і наскільки ціна цього для них є великою. А знаєте, є великий міф про те, що, наприклад, Швейцарія у часи Другої світової війни вона просто була всім потрібна нейтральною. Відповідно, вона не воювала, і відповідно на неї ніхто не нападав. Так от ні. На Швейцарію напала Німеччина і був план по окупації за 2-3 дні. І були навіть повітряні бої. Було виманювання швейцарських літаків на територію Франції, де великою групою літаків німецькі літаки обстрілювали і збивали швейцарські літаки. Хоча правда, пропорція була за результатом всіх цих боїв: 6 збитих німецьких літаків, і 2 збитих швейцарських за декілька повітряних боїв. А, але Швейцарія зробила все. Мобілізувавши населення, створивши систему гірської оборони, замінувавши всі проходи, підготувавшись до того, що вона буде боротися до останнього, давши наказ всім підрозділам діяти децентралізовано і заборонивши фактично тим самим слухатись команди про капітуляцію, тощо відмовилась капітулювати Швейцарія, чим зробила неможливим для Німеччини окупацію себе і прийшлося домовлятися. І таким чином Швейцарія з того моменту з 40-го року вона була абсолютно в нейтральній позиції, позиції до самого завершення. Другої світової війни. Тобто навіть маленька Швейцарія під тиском Великої Німеччини, яка на той момент тільки якраз з декілька днів до того пороковтнула Францію майже без для себе якихось суттєвих втрат. А до того Австрія, а до того Бельгія почалися вже бої, відповідно, змогла протистояти Вермахту. Вермахту. В українських реаліях має бути приблизно та сама логіка. Ми маємо бути просто не по зубах, тому що зрозуміло, що Російська Федерація військово домінує, зрозуміло, що геополітично Російська Федерація домінує. Пропорції не в бік України. Зрозуміло, що світ не готовий воювати за Україну. Зрозуміло, що ми не дочекаємось адекватної реакції від наших партнерів, тому що, на жаль, бюрократичні машини Європейського Союзу, електоральна і політична машина а, Сполучених Штатів вони не дозволяють їм рухатись настільки швидко, наскільки здатна рухатись авторитарна Росія, де жодних запобіжників від дурня не існує. І де при владі Клоака, яка вже замінила один одного на посадах по декілька разів, де співслова команди розуміються, реалізовуються через два кроки. Саме тому сьогодні дії Росії. Виглядає для будь-якого західного нормального аналітика і будь-якої просто нормально розумної людини як повне безгулство і безглузство і безумство, тому що Росія зараз палить, просто кидає в топку свої стратегічні позиції після цієї авантюри. Пояснювати в європейських і західних столицях, що Російська Федерація є партнером, а що з нею можна співпрацювати, буде просто неможливо Путін Ферштейнерам і російському лоббі. Росія спалює ці для себе можливості. Чому? Тому що вони і не потрібні. Так само, як і розхожа теза стосовно дати можливість зберігти Путіну обличчя, де не потрібно Путіну це обличчя зберігати. Росія діє тактично. І там, куди вона прийде післязавтра, вона розуміє, що вона знову тактично буде нав'язувати свою ініціативу. І вони намагаються перетягнути світову політику от в розріз цієї тактики. Саме тому були ініціативи від Кремля дзвінків до Сполучених Штатів, які мали відбутися буквально через 48 годин після того, як відбулася пропозиція цієї зустрічі. Саме через це Росія намагається ущільнювати час і діяти швидко і дивувати беремо в лапки і підкреслюємо це. міжнародне співториство негативно, тому що позитивно дивувати не вміють нічим. А Росія намагається реанімувати логіку холодної війни, коли всі мали бути на чеку в будь-який момент. Таким чином Росія імітує себе полю світової політики. Ну і е тут холодна війна, це все-таки потужний радянський союз з 15 республіками. Це Варша... Варшавський блок аж до Монголії, і е е е е ну, Північна Корея не входила в Варшавський блок, але була б де факто союзником ви... е Радянського союзу. Ви знову з язика знімаєте і випереджаєте, якраз те, що сказати, шкатова, авторська імі... передача імі... імітує із себе с... полю світової mm -hmm. політики. Чому? Тому що інноваційно. Провалилася демографічно слабка країна. ВВП на рівні Італії, який вона програє. Технологічно позаду. Нічого, окрім ядерної зброї і армії, на сьогоднішній день у Росії не залишилось. Відповідно, вона може лише створювати проблеми і торгуватися і за їх вирішення: якихось вирішення, якихось ескалацій тощо. І таким чином, у цей оперативний режим uh -huh. міжнародної політики Росія хоче нав'язати. Але він передбачає, що? що на певному етапі домовляються: сідають за стіл і розписують певну шахматку. А це не вдасться. На жаль, ризики того, що і на заході частина політичних еліт готові були би зрозуміти Росію і сказати, ну можна, от, ну зрозуміло, і сфера інтересів, і певний буфер безпеки, тощо вона присутня. На жаль, присутніх сполучених штатах ми можемо побачити по заявах ряда американських політиків, зокрема наближених до офісу Байдена. А вам не здається, що причина цього полягає в тому, що вони ж розуміють, що Росія як правильно зуважили. Імітує стратегічність, імітує те, що вона являє собою наддержаву державу. То західні політики просто ну нехай собі чим би дитя не бавилось. Нехай собі імітує. Вони ж то реально імітацією не загрожують західному світу, але ця імітація для Росії неможлива без України. А для нас ця імітація є реальною загрозою. розумієте Російська Федерація, на їх думку, і я тут погоджую з вами і наводжу аргумент, що і на заході дійсно домінує така позиція, яку висловили. Називається як згасаюча геополіт. Тична сила, а Китай як зростаюча геополітична сила. Тому зрозуміло, що а, з приводу підводних човнів контракту для Австралії Сполучені Штати готові сваритися навіть з Францією і на конфронтацію фактично дипломатичну. А у випадку з Російської Федерації підіймають слухавку, відповідають і готові зустрічатися. І в цьому ми бачимо чітку відмінність в пріоритетах і з точки зору того, де які точки на сьогоднішній день більш пріоритетні і болючі є для західного світу, зокрема для сполучених штатів. Але при цьому потрібно розуміти, що Російська Федерація ще може наламати дуже багато дрів, і ціна може бути не тільки для України болюче. Зрозуміло, що якщо на Заході здомінує позиція, що Росію потрібно задобрювати, поки вона сама просто не зістагнує до того рівня, коли не зможе забезпечувати цей рівень амбіцій, і просто буде потихеньку скокошуватися, тому що падіння її, розвал Росії, як би про це не розповідали російські пропагандисти, це жахливий сон. Для будь-якого західного політика і будь-якого західного аналітика, але ж от, от те саме мені в 90-му році говорили наші на той час майбутні американські друзі. Стосовно що надія що, що, абсолютно навіть не, не думайте про розпад радянського союзу. Світ цього не переживе. Так наступного року радянський союз розвалився. Світ, слава Богу, живе так. От через це вони намагаються рухатися в лості, щоб не розвалилося, а угу. позадобрювати, щоб згасало, але не вдасться. Тому що все одно процеси розвалу вони не залежать від цього, раз вони йдуть своєю логікою і вони мають свої детонуючі сили точки біфоркації. Можемо побачити їх всередині самої Росії. Раз два будь-які ідеї стосовно домовленості, навіть якщо їх спробують реалізувати голови із Росії із Сполучених Штатів, вони приречені на те, що це не вдасться. Звісно, за це заплатимо ми Кров'ю і потом і втраченими життями, і зламаними долями, і багато чим. Але це не вдасться. Чому тому, що а Російська Федерація не має чого запропонувати геополітично іншим країнам? Всі суб'єкти навколо Росії, які є з її сателітами, вони вимушено знаходяться в орбіті впливу Росії. Та немає в них сателітів. І... Ну хто в них лишився? Північна Корея то сумнівом, бо вона більше на Китай Корея, взагалі дивиться. ні. Дивіться ага. а, хто хто? Її сателіти? а це а, Білорусь. Це... Ну, це ж союзна держава, це вже один суб'єкт. А тим не менше, якщо б зараз ситуація змінилася. Я думаю, Лукашенка залюбки би по максимуму видрав би просто з лап Росії суверенітету для самого себе коха. І для Білорусі, яку він вважає просто е, своїм майном. У нього там в декларації ж написано, що він майже безхатько, в нього нічого немає. Так там просто можна було написати в декларації Білорусі, тому що він її все ну, одно вважає як свою Ну, припустимо. Е, хто хто ще зараз підтримує? Казахстан Росії? частково Росії? знаходиться частково. Ну, Венесуелу. Венесуела можна, <святувати> можна, можна набрати з десяток країн, які Ну, ми дивимося, <святувати> хто визнав окупацію Криму, і от ці країни, в принципі, там хто визнав окупацію Криму, там більша частина там африканські країни є навіть. Це ті, хто. Просто цинічно використали момент для того, щоб отримати від Росії кредит. А навіть та ж Вірменія, навіть та ж Білорусь, навіть той же Казахстан, вони якраз не визнали. У це країни, які знаходяться сателітами, вони не визнали. А, але в чому біда для Росії? Всі ці країни просто чекають момент, коли вони зможуть самомільними кроками відгристи від Росії, і вони кожен вже тримають в себе двигуни на холостому ході для того, щоб відпливати від цього Титаніка, який прихопивши а, з цього Титаніка, чи, чи посуд, чи я не знаю там постільну білизну, чи що там можна ще що вкрасти. на Титаніку? Що вони будуть готові ще і віддати, закинути туди щось, аби тільки швидко рухатись від неї, щоб для них не накрило хвилю і в цю воронку не затягло. Кредити вони точно не збираються покрити. То не буде повертати Росії. Це чудово розуміють, і в Росії на той момент вже не буде до того. Але Росія нема чого запропонувати країнам. Вона мала просто золоті і абсолютно для себе вигідні позиції по впливу на всьому пострадянському простору після розвалу радянського союзу. Візьмемо тільки Україну, наприклад. І вони абсолютно недбали. Втратили всі можливості утримання України в геополітичному своєму просторі. У них був чудовий ша в 2014 році. Треба було повернути Януковича з усіма його Камазами, визнати результати революції гідності, і зараз Україна і Росія були в найкращих партнерських часом. Росія зробила ці висновки по Білорусі зараз а, і в певній гібридній для себе і стиснувши зуби неприємній моделі. Але тим не менше вирішили не повторювати цих помилок, повторили лише частину з так. Це раз. Тобто Росія не приваблива. Два р, е, вплив Сполучених Штатів, їх, наприклад, рівень світової економіці, їх відсоток ВВП після Другої світової війни і їх рівень світової ВВП зараз. Не співмірні. Три фактор Китаю, фактор інших геополітичних гравців. Якщо хтось намагається написати велику згоду, то Російська Федерація лише імі... імітаційний полюс не Російська Федерація має сидіти з іншого боку для того, щоб такі гарантії були сприйняті як мінімум ключовими гравцями. Чотири чи п'ять вже є ціла низка гравців, які розуміють, що ситуація російсько-української війни виходить далеко за рамки України і далеко за рамки Росії. Росія пропонує світові модель 19 століття, де право сили домінує над силою права, де маленька країна і велика країна мають розбіжності в своєму впливові рівно через свою силу, рівно через наявність зброї чи ні, а не є рівноправними і рівними можливості. Чи це сподобається Канаді, Японії? Південь Кореї, Австралії, Бразилії можуть далі продовжувати цей список країн, які можуть бути наступними, по яких може пройтись лінійка. Комусь пощастить, комусь ні, і для них це пряма загроза для них. Туреччина вустами Ердогана вже заявляла: а чому це країни переможці Другої світової війни мають бути постійними членами Радбезу ООН і вирішують долю світу? А куди дітвати африканські країни, наприклад? І на сьогоднішній день взагалі назріває ревізія цього і Путін її запустив. І на сьогоднішній день він вже є не є головним акціонером ревізії цього і, і, світового і, устрою. і першим, хто підтримує цю ревізію, буде Індія, тому що її економічний, військовий і культурний потенціал, потенціал. в принципі вже набагато перевищує той саму Росію. І відповідно в цих обставинах, вже не кажучи про те, що рівня довіри між Сполученими Штатами і Російською Федерацією немає достатнього для того, щоб домовитись, навіть по третюрядних питаннях не те, що другорядних зустріч в Женеві закінчилася майже пшиком. Будь-які телефоні розмови, які відбувалися стосовно, ви не нападаєте сюди, у цю критичну інфраструктуру не атакуєте. Було видно, як Російська Федерація одразу відкинула їх і почала порушувати. Буквально місяця навіть не пройшло, як почалися порушення цих домовленостей. Тому в цих обставинах домовитись про велику якусь згоду, щоб її прийняв світ, щоб вона стала можливою до виконання, завершуючи тим, що українське суспільство цього не сприйме, і відповідно вона просто не зможе бути реалізована. Неможливо тому це буде просто дорогою ціною. Підтвердження того, що злити Україну, як подекуди люблять казати, розхоже просто неможливо. в цих обставинах. з іншого боку. Ми бачимо багато звинувачень навіть на адресу української влади. Вони звучать і з Вашингтона, вони звучать з інших країн про те, що такі спроби робляться. От зовсім нещодавно Єрмак перед це керівник офісу президента передав пропозиції і в Москву, і в Вашингтон щодо фактично реалізація мінських угод, включно з імплементацією формули Штанмайера. Що це було? Я думаю, що це намагання придати якусь імпульс у процесу, раз два саме на... в межах мінська. Я думаю, що в межах мінська а, думаю, межах мінська. а, а навіщо Він же мертвий абсолютно. декларація того, що Україна не відмовляється від мінська, те що Україна зберігає послідовність на відміну від Російської Федерації. Принаймні, я зараз даю такий позитивістський підхід mm -hmm. до цього сценарію і відкидаю поки а, за рамки будь-які сценарії колаборантів і. А, Агентів російського впливу в офісі uh -huh. президента, тощо. ми розуміємо, що цей ризик завжди існує і завжди можна розглядати цю ситуацію з позиції здачі uh -huh. національних інтересів. Це і без мене добре зроблять в опозиції і самі навішать ярлики всім кому потрібно. Uh -huh. Але якщо розглядаємо сценарій, все ж таки не апокаліптичний, то тоді я можу побачити в цьому намагання цю імпульсу надати раз два. Запустити певну гру, в якій принаймні буде певний рух, і він буде тривати доволі довгий час, тому що зрозуміло, що окрім формули Штанмайера, для того, щоб взагалі... Зрушити з мертвої точки мінський процес потрібно таких формул, ну під тисячу точно. Лежим. І от за що дозволу: останнє питання в цьому ефірі. Як ви оцінюєте минулий рік, 21-й, для української влади, для президента Зеленського, для його команди, ширше, для влади? Переламний це був рік двох екваторів і парламенту, і президента для парламенту. Ми побачили завершення існування монобільшості як явище. 226 голосів у слуг народу немає. Навіть по принципових для президента питаннях, як то бюджет, як то кадрові зміни, наприклад, керівника а, спікера парламенту. Ось, а, Спікер, керів... там декілька посад було ключових, по яких ось президента кістьми лягав для того, щоб їх протягнути. Зняти разом призначити Стефанчука. У них не було 226 голосів. Тобто віддалі від цього року і далі в нас існує фактично де-факто незакріплена юридично коаліція з угу. а, частини слуг народу більшої і плюс двох милиць з двох депутатських груп в 2022 другому році. А, побачимо, як ця коаліція буде власне. Секунд. Діяти. А для президента ми побачили, що його антирейтинг здомінував над його рейтингом. І тепер вже другий тур майбутніх виборів. Це буде а, кастинг на те, хто зможе закумулювати цей антирейтинг на собі. І хто зможе його використати відповідно те наскільки пан Зеленський буде програвати самому ж собі? Пане Олежі, я Дуже дякую вам за цей ефір. Дякую глядачам за те, що вони подивилися його в цей святковий день. Будемо бачити, наскільки рік буде для нас вдалим чи невдалим, простим чи непростим. В ефірі була програма Костянтина Матвієнка. Таким чином, нашим гостем був Олег Саакян, політичний експерт. Христос рождається. Сливімо сливімо його на все добре.